Всім доброго дня. Привіт, привіт усім. Пані Оля та я чекаємо на вас. Приєднуйтеся. У нас була продуктивність, буде цікаво, як завжди, і пізнавально. Так. Попрошу всіх вімкнути камери. Миколка, не ховайся там за камерою, вмикай її, хочемо тебе бачити. І будемо починати. Я, як завжди, вам бажаю гарного заняття з гарним настроєм. Починаємо. Дякую, дякую усім. Так, підключаємось, включаємо камери, так, щоб я вас бачила, ви мене бачили, так? Прекрасно, прекрасно. Ну, до нас ще, я думаю, ще хтось долучиться, так? А поки що я вас попрошу стати зі своїх місць, так? Хто сидить, хто лежить там, наприклад, да, стати в дуже зручне положення. Встаємо, піднімаємося на ніжки піднімаємося, щоб я вас бачила, все ж таки попрошу включити ваші камери. Добре, добре. Зараз ми налаштовуємося так на новий день, так, на нову якусь продуктивність, так, наскільки ми будемо продуктивні, так, нам покаже цей день. Тому ми з вами зараз гарно-гарно ручки піднімаємо доверху і потягуємося вверх. Потягуємося, потягуємося, потягуємося вверх, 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 вверх. Так, підключайте камери, щоб я вас бачила. Дві ручки витягуються вверх, максимально вверх. Максимально, максимально вверх. Добре, подивилися, що знаходиться у нас наверху, так? А, там, наприклад, що там може знаходитись, да? Якого кольору? Тому що я зараз, ну, не хочу називати, тому що я вас буду запитувати, так? Подивилися вниз, все, що знаходиться вниз, внизу, все. Добре, 5 кроків зробили в праву сторону. Зробили 5 кроків в праву сторону. Давай, Максим, піднімайся, я тебе зараз бачу зі свого стільчика, так? І зроби 5 кроків управо. Піднімаємося, піднімаємося. Робимо 5 кроків вправо. Прекрасно. Обернулися і подивилися у праву сторону. Зараз ваше завдання назвати все, що знаходиться по ліву сторону. Все, що знаходиться по ліву сторону. О, друг прийшов з Максимом, так? Добре, прекрасно. Зараз називаємо все, що знаходиться у нас по ліву сторону. Але ви не обертайтеся, так? Не обертайтеся. Тобто повністю стаємо в праву сторону, дивимося і згадуємо, що знаходилось у нас по лівій стороні. Добре. А тепер наше завдання дуже-дуже зажати тіло. Дуже сильно зажати тіло, зажати за тіло. Добре, дуже-дуже сильно зажати. Тримаємо, зажимаємо наше тіло, максимально зажимаємо. Добре, розслабилися. Добре, прекрасно. Зараз сідаємо максимально в незручне положення. От щоб нам було незручно взагалі, незручно, некомфортно. От давайте придумаємо такий вид сидіння, можна так сказати, так, що коли нам незручно. Так, тепер давайте сядемо з вами зручно, випрямимо плечі, так? Випрямимо плечі і сядемо максимально зручно. Прекрасно, добре. Так, все ж таки хочу вас почути вас, як у вас пройшло 1 вересня. Який у вас був перший урок, як вас привітали чи не привітали, як ви побачилися зі своїми однокласниками, можливо, навіть в онлайн ви побачилися, і це теж дуже круто, так? Добре. Максим Янчинський. Включає мікрофончик. Максим, привіт. Максим, ми тебе Доброго чуємо. Ти в якому зараз класі? дня. В другому. В 2 класі. Прекрасно. Розкажи мені, як пройшло в тебе 1 вересня? Добре. Добре, а який був перший урок? Не такий Пам'ятаєш? большой був. Ну так, а що це було? Це ви там читали, писали, рахували? Що у вас там було? Ні. Просто вас привітали і все? Так. Да.
Класно. Ну, тобі сподобалось 1 вересня? Добре, смішно. Добре, давай, Селім, ти, привіт. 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 Як у тебе справи? Нормально. Нормально? А розкажи мені, як у тебе пройшло 1 вересня? Що було? Що відбувалося? Мене ще не було 1 вересня. Ага, я зрозуміла. Добре, а розкажи мені, ти в школу ходиш? Так. Ну, мене ще... Мене тільки записали. Я не... Ага. Я скоро... Ти скоро підеш. Ну, я тебе вітаю. Добре. Скажи мені, будь ласка, ким ти хочеш стати? Я хочу стати... Поваром. Ой, класно, класно. Ну, школа в цьому допоможе. Добре, Мирослава. Мирослава, привіт. Підключайся до нас. Привіт. Ти в який клас ходиш? Можу, тому що я в Португалії, десь половина сентября починається перший клас, тому що ми весь іюнь занимались. Я зрозуміла. Добре. Тобто ти, а в який тоді ти клас підеш, розкажи? В другий. В другий клас. Прекрасно, добре. Так, а далі поїхали. У нас Люба Поліщук. Люба Поліщук, включай камеру, щоб ми тебе бачили. Калюнечка. А, так, дякую. Це не, ага, це не Люба Поліщук, вибачаюся. Це Микола. Привіт. Да. Добре. Да, Оля. Да, Микола, скажи мені, будь ласка, в який клас ти перейшов? У третій. У третій, це серйозно. А, не возим, не возим. У мене буде день народження в жовтні, 23 жовтня у мене буде день народження. Ага, ага, будемо святкувати разом. Я зрозуміла, Коля. Добре, дякую. Як пройшло в тебе 1 вересня, розкажи. Перший, теж день, коли вчилися, ну, ми з ким познайомилися. Так, у тебе з'явилися нові друзі, правильно я розумію? Ні-ні, просто в школу. Ага. Да, поклик, школа. Ага, зрозуміло, добре, дякую. Анюта, Аня, включай камеру, приєднуйся до нас. Привіт. В який клас ти перейшла? Я перейшла в третій клас. Ти перейшла в третій клас. І як тобі? Мені добре, мені подобається вчитель. Ага, ага, я зрозуміла. Як прийшло твоє 1 вересня, розкажи? Добре. Угу, добре, прекрасно. Мене радує, що в когось воно настало, в когось не настало, а все одно ми вчимося, і це дуже прекрасно. Добре, ми зараз з вами поговоримо про дуже-дуже цікаву таку штуку. Але перед цим я вас попрошу, будь ласка, візьміть, будь ласка, собі листочки і ручки. Можна ручки, можна фломастери, можна карандаші, все-все-все, що вам, ну, от до вподоби. Але підготуйте зараз собі, добре? Домовилися? Так, візьміть ручки та можна фломастери, можна олівці, це було б навіть краще, якщо б ви взяли фломастери, олівці і листочки. Угу, добре. А ми зараз з вами поговоримо про наш мозок, так? А скажіть мені, будь ласка, що це таке? Угу. Що таке мозок? Так? За що він відповідає? Що він нам дає? Угу. От на ваших екранчиках вже навіть з'явилася картинка, так? От що таке мозок? Де він знаходиться? От просто ваші думки на рахунок цього. Так, Мирослава, давай, кажи. Він знаходиться у середині нашої голови. Ага, прекрасно. А для чого нам мозок? А щоб наше тіло говорило, рухувало, усе. Ага, ага. Ага. Такі спеціальні
Випусти, щоб наше тіло рахувалось. Так, да, правильно. Це справді, що він, ну, дуже-дуже багато за що відповідає, за наші функції, так, за наше, за нашу пам'ять. І я вам хочу сказати, що протягом дня от він генерує близько 50 тисяч думок. Представляєте, скільки, от, скільки ми думаємо, так? Добре, а як ви думаєте, якого розміру мозок? От як ви думаєте, якого розміру мозок? Можливо, хтось знає, так? Ну, давай, Мирослава, ти, давай. А він примерно такий же, як наша голова. Ні, трошки, ну, ні, він трохи менший, набагато менший. От вважається, що наші от такі кулачки, а ну складіть кулачки, кожен складіть кулачки. Так? Так, кулачки, так, от вважається, що які у вас ці два кулачки, так. Отак, отак у нас виглядає наш мозок. Добре, а скажіть мені, будь ласка, чи мозок втомлюється, так, чи мозок, наприклад, відпочиває, так, чи мозок, наприклад, харчується, угу. От як ви думаєте, Селім, як ти думаєш, чи мозок втомлюється, чи ні? Так. Він втомлюється. А він відпочиває чи ні? Як ти думаєш? Ну, відпочиває, коли ми спимо. Ага. А чим він харчується, як ти думаєш? Він харчується. Що значить харчується? Ну, що він їсть? Він, ну, їсть він щось чи ні? Ні. Ні. Добре. Ну, насправді я вам відкрию комусь секрет, комусь не роз... секрет. Мирослава, так, що ти хотіла сказати? Він зовсім, ну, він трішки відпочиває, тому що він не перестає роботи, тому що коли він перестане роботи, то усе перестане роботи, і ми перестанемо дихати. Правильно, правильно. Він постійно в роботі, постійно працює, так? Постійно генерує наші думки, постійно працює з нашою пам'яттю і тому подібне. Це правда. Я вам хочу сказати, що насправді ми з вами використовуємо всього 9% нашого мозку, нашої можливості. Тобто ще 92% є для того, щоб його використати. А ми дуже мало використовуємо. От дивіться, якщо ми поглянемо на мозок, який з'явився на ваших екранчиках, так, картинку, як ви думаєте, з чого складається мозок? Так? От в нього є якісь такі частинки. Так? Це у нас ліва півкуля і права півкуля. Так? Правильно, мозок. Так? Як ви думаєте, за що відповідає ліва півкуля мозку? Анюта, як ти думаєш, за що відповідає? Анюта, включай камеру, щоб ми тебе бачили. Угу, бачимо. Як ти думаєш, за що відповідає ліва півкуля? Математика є в школі? Так. Типу креслення є в школі, щось типу такого плану? Навіть те саме малювання. От ліва півкуля у нас відповідає за цифри, за математику, так? За логіку і тому подібне. А права півкуля тоді за що відповідає? Більше за творчість, так? За творчість, за мріяти. От ми мріємо правою півкулею, так? Музику слухаємо, створюємо музику і тому подібне. Добре. Ваше зараз завдання буде намалювати супермозок. Так? Супермозок. Ви можете його зараз вже починати малювати, але от сказати про цей мозок, що в нього мають бути якісь надможливості, так? Тому що, дивіться, ну, ми з вами думаємо, так? Ми з вами, наприклад, в нас є пам'ять, увага, фантазія, говоримо. Це все, за це все відповідає наш мозок. От зараз, будь ласка, намалюйте супермозок і розкажіть нам, що ж в ньому такого супер, так? Чому він, там можна сказати, чому він надмозок, так?
Що він таке може? Таке може цей мозок, що ми його називаємо супермозком. Так? Давайте спробуйте. Добре? Поки ви малюєте, я все ж таки з вами спілкуюся. Так, буду вас дещо запитувати. Ви поки малюєте. Добре? Так, перше питання у мене буде таке. Як ви думаєте, що наш мозок може ще? Крім того, що ми з вами перезвали, так? Що він ще може? От що він ще може? Угу. Так, давай я запитаю Микола. Микола, включай камеру. Миколка, привіт. Як ти думаєш, що наш мозок може ще? У нього попадає у мозках, а попадає вічна пам'ять у мозку. Просто ми точно используємо якусь половину. Та ми один раз заповнився, та я потім обновив свій мозок. Та ширина на 2 гігабайта. А може правильно. Бути... Там правильно, я навіть не знаю, наскільки це може бути там мозку і гігабайтів, ну це дуже кстати, багато. Кстати, я бачив мозки. Побачив, у них ззаді, він тримається на такому маленькому хвостику, там хвостики якісь, і такі гормони важливі. Так, да. Ну це не гормони, це такі нервові закінчення, да. Нервові закінчення називаються. Добре, тоді можеш ще, дивися, далі я буду інших діток питати. Твоє завдання зараз розфарбувати і назвати якось свій супермозок, дати йому назву. Тобто там, наприклад, ти кажеш слово і мозок. Тобто мозок має ну, наче ім'я дати, отакого плану. Добре, поїхали далі. Максим, підключай камеру. Да, хочу з тобою теж поспілкуватися. Максим, як ти думаєш, що ще наш мозок може робити? Ну, наприклад, він може знати або вчити, наприклад, 5 мов одночасно. Так. Так, це правда, він може. Добре, а він може, наприклад, вранці бігати, вдень стрибати, а ввечері плавати? Ні. Ну, дивися, ну, він то не може, наш організм може, так? Насправді, якщо ми почнемо потихеньку тренуватися, наш організм зможе. Добре, малюй свій мозок, бо далі ви будете презентувати цей мозок і давай йому назву. Давай, Мірослава, ти. Я хочу сказати, що в мене є ось такий мозок. Ой, класно, дивися, класно. Ага, ага. Добре, добре. Скажи мені, будь ласка, що ще наш мозок може робити? Ну, наш мозок, наш мозок. Ну, дивися, він може створювати музику, тобто так, от, наприклад, навіть там придумувати пісню, і в цей же час ми малюємо це. Можемо таке робити? Так, правда. Добре, а ми можемо вираховувати якусь складну математичну задачу і в цей же час малювати все фарбами? Можемо? Так. Так, це правда, добре. Там щось руки трясуться. Добре, Мірослава, ти малюй, а потім назвеш свій мозок. Селім, давай ти. Потім Анютку запитаю, добре? Я нарисував мозок отакий. Ага, ось такий дуже великий, класний, добре. Скажи мені, Селім, що ще може наш мозок робити? Як ти думаєш? Що він ще може робити? Наш мозок може робити, передавати всім інформацію. Mm-hmm. Якщо ти думаєш, що ти хочеш. Ага, кажи. Якщо ти
Нам мозк може передавати інформацію, якщо ти хочеш щось, якщо ти щось думаєш, чи хочеш щось. Передати думку свою? Да. Ага, згодна, згодна. Добре. Давай, Анюта, підключайся до нас. Зараз, Миколка, почекай, я тебе бачу. Анюта, підключайся. Скажи мені, будь ласка, що наш мозок може ще такого робити надможливого? Як ти думаєш? Як він може думати, як він може налаштовувати наші організми? Ось дивися, ми можемо навчитися, наприклад, літати на літаку, так? Згодна зі мною? Можемо навчитися. В той же час ми можемо паралельно вчитися малювати, згодна? І в той же час ми можемо навчитися швидко бігати. Угу. Тобто це всім цим керує наш мозок. Угу. Добре? Добре. Зараз ви будете презентувати свої... Анютка, тебе вже готовий, до речі, цей? Вже готовий твій малюнок, так? Так. Добре. Як назвеш ти свій мозок? Дай йому ім'я. Суперактивний. Суперактивний мозок. Добре. Чим же ж він в тебе так відрізняється від звичайного мозку? Що він таке вміє? Як він вміє там думати? Або що, яке завдання він дає організму людини? Чому він суперактивний? Він може бігати і той час стрибати. Угу. Тобто він задає таке супер завдання організму, людини, так? Що людина і може бігти і той же час стрибати, правильно? Добре. А він дає супер завдання людини, щоб, наприклад, людина дуже швидко кудись переміщалася. Так. Так, супер, класно, добре. Микола, презентуй свій, свій мозок. Це мозок Блаїка. Мозок, який б'єт. Вот цей мозок вміє той, що силою мислю брати речі здалека. Чому я назвав хватайка, тому що мозок хватає. Ага, да, ну це... класно, ага, дуже класно, добре. Так, Мирослава, давай ти. Ти ще не готова? Ні. Добре, давай тоді Селім, презентуй свій мозок. Як ти його назвав? Мій мозок, я назвав його бігапуфка. Чому? Розкажи. Тому що я швидко бігаю, і я можу підняти з моїм другом або потягнути цю кровать. Ага, я зрозуміла. Ну, в тебе такий сильний мозок, який дає функції організму. Багато чого поробити. Добре, дякую. Мирослава підняла ручку. Добре. Далі буде Максим. Я давай. Теж зробити ось так. Ага. Ось так. І здесь мій мозок. Добре. Що, як ти назвала свій мозок? Я назвала свій мозок суперумний. Суперумний, суперрозумний, добре. Чого він такий суперрозумний? Тому що він може, наприклад, рішити дуже складну математичну або не математичну задачу за одну секунду. Ого, ого.
Класно, класно, добре, дуже дякую. Максим, тепер ти включай камеру, щоб ми з тобою поспілкувалися, так? Так, покажи мені, будь ласка, свій мозок. Покажи нам точніше, який ти намалював. Я ще не намалював. Добре, тоді дивися, я даю зараз завданнячко, ти домальовуєш і потім я тебе питаю, добре? Зрозумів? Дивіться, тепер вашу картинку треба поділити на дві частинки, тобто на ліву півкулю і на праву півкулю, так? От розділіть ваш мозочок, який ви намалювали, так, на дві частинки, так? Хто може ручкою поділити? Максим, я зараз буду тебе запитувати, тому домальовуй. Так, поділіть ці дві частинки на... Ой, дві частинки, кажу, один мозок поділіть на дві частинки. Так, добре. Ми з вами пригадуємо, що по праву сторону знаходиться права півкуля. Yes. Так? І там ми з вами мріємо, музика, малюємо. Намалюйте, от можете намалювати там, де знаходиться права півкуля. Так? Ви там намалюйте, наприклад, мрію свою, так? Про яку ви мрієте. Ви там можете намалювати малюночок, навіть те саме сонце. Ви там можете намалювати, наприклад, ну, все, що завгодно, все, що, про що ви мрієте, так? Це ви малюєте у правій півкулі. У лівій півкулі, так? Ваше завдання – намалювати цифри. Цифри знаємо? До 10 вміємо рахувати. Я думаю, що всі вміють рахувати до 10. Добре. Тобто в лівій півкулі ми малюємо, ну так можна сказати, математику, так? Логіку нашу. Угу. Тобто у лівій частині ми малюємо такі символи. Угу. Добре. І зараз ви мені теж покажете. І ми дещо з вами проговоримо. А поки я спілкуюся з Максимом. Максим, підключаємося до тебе. Так, показуй, що в тебе вийшло. Так, щось дуже, ну, дуже погано видно. Я розмитий фон. Я зрозуміла. Угу. Добре, як назвав ти свій мозок? Назву дай йому. Математичний мозок. Ой, класно, добре. Чим він відрізняється від звичайного мозку? Від звичайного мозку людини. Чим він відрізняється? Що в нього є таке? Що в нього є? Що, які завдання от він дає людині, так, організму людини, що він може робити? Думати. Ну, думати і звичайний може мозок. А що ще він дає? Які завдання? От може бути такі завдання, що ти навіть зараз не виконуєш. Фантазувати. Давай так. Те, що він фантазує, швидко, він швидко це й виконує. Угу. Може бути так? Дуже швидко. Добре. Зараз домальовуємо. Ліва півкуля у нас там математика, цифри. Права півкуля – це у нас там мрії, малювання і тому подібне. Зараз теж дещо ми з вами поговоримо. Так, Мирослава, підключайся до нас. Скажи мені, будь ласка, Мирослава, тобі от в школі які предмети більше подобаються? Усі. Ну, давай так, всі, це прекрасно. А от який предмет найбільше? От найбільше от подобається? Це от, наприклад, там математика, чи це, наприклад, там читання, чи там, наприклад, біологія, мабуть, у вас ще біології немає, там, наприклад, музика, що? Що от все ж таки ти надаєш перше місце? Малювання. Тоді можна сказати, що тебе мозок більше працює з правою півкулею. Так? Угу, добре. Анюта, привіт. Так, ти з нами. Що тобі в школі, які предмети тобі подобаються в школі? Фізкультура.
Фізкультура. Після фізкультури що тобі ще подобається? Математика. Ой, класно. Тут можна вже сказати, що в тебе ліва опікуля більше активна. Добре, домальовуйте цифри, символи і тому подібне. Так, Селім. Скажи мені, будь ласка, тобі подобається рахувати? Так. Добре, а що тобі от більше подобається? Рахувати, малювати, читати, писати? Писати. Писати, добре. А полюбляєш, наприклад, ти слухати музику? Да. Да? Ну, можна сказати, що права півкуля, добре. Давайте так, Миколка, включай камеру. Микола, папа, да. Який предмет тобі подобається в школі? Інформатика та малювання. Ага, добре. А якщо вибрати між інформатикою та малюванням, щоб все ж таки, яке б ти перше місце, кому б ти дав перше місце? Інформатики. Інформатиці, класно, добре. Максим. Так, я домалював. Ага, показуй. От, я внутрі, я ще... Я бачу, ага. Ну, ти наш клас, є то, що такі ізнадження є у нас в глазах такі теплішки, да, покриті. Ну, я, час, я зараз скажу, є яблуко, оце око наше називається. Яблуко. Так, яблуч, ну, так, очна виходить, яблуко, що ми... Коли... Так і є. Так, очне яблуко. Дякую. Зіниці, так, правда. І всі наші оці жилки, нервові закінчення, так, вони з'єднуються з мозком. Правильно. Добре. Ага. Прекрасно, добре. Так, Максим. Які предмети тобі до вподоби в школі? Математика. Математика, ліва півкуля. Так, добре. Дивіться, я вам, ну, от, насправді це дуже цікаво. І нам потрібно розвивати як ліву півкулю, так і праву півкулю, так? Ми маємо не тільки там, наприклад, математичні задачі вирішувати, а також ми маємо і малювати, і займатися всім. Знаєте, щоб в нас було, і, якщо взяти 100%, і там 50%, і тут 50%, так? Дуже цікаво, якщо ви сьогодні, наприклад, поспілкуєтеся зі своїми батьками або, наприклад, друзями і запитаєте, ага, що тобі до вподоби, математика чи малювання? І, наприклад, якщо це цифри, там, інформатика і тому подібне, значить більше ліва півкуля розвивається, так? І це теж нормально. Якщо каже, о, я там люблю мріяти, музика, малювання і тому подібне, це права півкуля в тебе більше розвивається, так? Ви навіть можете, ну, от, пограти в таку гру, так? В кого яка півкуля більше розвивається. Я вам хочу сказати, що насправді наш мозок – це супер така крутий комп'ютер. Ви розумієте, що ще не створений такий комп'ютер, який би повністю так відповідав нашому мозку. А ми, дивіться, ми всього 9% його використовуємо, а 92% у нас спить, виходить, правильно, да? Тому ми з вами маємо активно вести спосіб життя, так, навчатися і просто розвиватися такого плану, так? Я вам дуже дякую за урок. Дякую, що ви сьогодні до мене підключилися, сьогодні, що ви активні. Можете, так, я ж кажу, поспілкуватися зі своїми батьками, дізнатися навіть, наприклад, де вони працюють, і можете вичислити, яка у них все ж таки півкуля більше розвивається. Суперово, як на мене, сьогодні вийшов у нас урок. Я думаю, що ви дізналися більше про свій мозок, про такий головний орган, важливий, вірніше. Тому, якщо будуть у вас питання і у вас буде бажання дізнатися більше про мозок, пишіть в коментарях пані Ользі, і вона продовжить цю тему. Я думаю, що там є ще багато чого розповісти. А на сьогодні вам бажаю гарного настрою і до наступних занять. Дякую. Добре. За урок, до побачення. Дякую, до побачення.